ви знаєте, що вже три дні, як діє так званий закон про амністію. Мабуть, не варто називати це амністією, бо люди нічого не порушували насправді, і всі звинувачення і ті справи, які були заведені правоохоронними органами, вони, звичайно, що є нелегітимними. Але в Києві ми оцінюємо цей закон лише в тому плані позитивно, що згідно з цим законом мають бути зняті будь-які переслідування з боку правоохоронних людей, які були і 30 листопада, щодо яких вчинялися неправомірні дії з боку міліції, так і ті, які були 1 грудня, так і ті, які були і боронили Майдан від Беркута 11 грудня. Отже, всі ці, так би мовити, справи, які виникають в міліції, вони мають бути закриті. Тому це загальне, але повторюся, що з 30-го числа в нас жодних людей, які були затримані, не існує в Україні, слава Богу. Єдине, що стосовно деяких людей були складені так звані адміністративні протоколи, але вже є досвід Одеси, коли ці протоколи судом залишаються без розгляду, і люди є такими, що не притягаються до жодної відповідальності. Це, повторюся, це не тому, що люди вчинили щось, це просто тому, що на них незаконно були складені якісь протоколи і намагалися чинити тиск правоохоронні органи. Чи Євромайдан СОС займається процесом покарання винних за те, що сталося з людьми? Чи ви включені в цей процес? А може ви знаєте, як перебігають справи? Так, безумовно. Справи перебігають насправді активно, тому що, як я сказав, на Євромайдані були люди не тільки з Києва, а з усієї України. І територіально трошки важко всіх контролювати, але що нам достеменно відомо, що ті люди, які зверталися і які мають адвокатів, багато дуже з них по всій Україні визнано саме потерпілими, не свідками, а потерпілими. Отже, як потерпілі, вони мають вимагати захисту їх прав. І ці права захищаються дуже просто шляхом порушення кримінальної справи проти міліції за перевищення службових повноважень. Єдине, що така у нас процесуальна, скажімо, ситуація в Україні, що, звісно, ці справи не будуть передані до суду, наприклад, там за тиждень, за навіть за місяць. Отже, треба трошки почекати, але це означає, що ми маємо бути наполегливі всі разом, як ті, хто потерпів, так і їх адвокати, так і громадськість. І, звичайно, що Євромайдан СОС висвітлюватиме всі процеси. І ми контролюємо, ми спілкуємося з правоохоронцями. Я хочу, щоб і Львів знав, що не в Києві все вирішується. Україна є членом Ради Європи, справи щодо України розглядаються в Європейському суді, і в випадку, якщо ці справи не будуть ефективно доведені тут, в Києві, в Україні, то звісно, що всі ці справи будуть передані до Страсбургу, до Європейського суду з прав людини. Ще скажіть, будь ласка, як зараз нагальні справи розглядає, займається ними Євромайдан СОС, і знаю, що завтра в Києві буде День солідарності теж з тими, що постраждали. Які на завтра плани в Києві плануються? Дякую. В Києві планується декілька заходів. Вони, як на мене, є дуже емоційними, дуже справедливими. Вже відомо, що о 4-й ранку, тобто вже сьогодні вночі, буде перша акція. Ця акція називається «Пшонка, звітуй». І це означає, що люди, які постраждали, деякі з них, звичайно, не всі, але в нас будуть конкретні люди, які місяць назад стояли отут, от в 10 метрах від того місця, де ми зараз знаходимося, і вони вийдуть, ми побачимо їх обличчя, і вони запитають Пшонку, що зроблено, чому нема відповіді. Будуть виступи, і це вже розпочнеться, як я сказав, вже о 4-й ранку, будуть ще багато інших слів, акцій, дій. Ще буде дуже цікава акція о 12-й годині, коли цей урядовий квартал, він опиниться під світлом дзеркал, і той морок, який там ще залишається, має зрозуміти, що він не вічний, і він теж піде. Будуть інші акції, тому стежте, і ця інформація розміщується і на фейсбук-сторінках, передусім тих ініціатив, які ви знаєте, Євромайдан, громадський сектор Євромайдану, Євромайдан СОС, телебачення. І ці акції продовжаться у 15-й, ми знаємо, дуже, дуже правильною акцією, яка називається «Не бійся нас, мільйони». Я думаю, це справедливо. Дякуємо за цю роботу, яку ви проводите. Я думаю, що відеооператори, покажіть по скайпу весь наш львівський майдан, щоб ви побачили Євромайдан СОС наших всіх львів'ян.
Давайте ми всі помахаємо ручками, щоб нас було видно, і скажемо дякуємо. Дякуємо, Львів. Ми разом, разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, успіху у вашій роботі. Ми зараз будемо і молитися, і допомагати усіма можливими засобами. Тримайтеся там у Києві. Дякуємо і молимося всі за Україну.